На Буковині посилюють карантин. Сьогодні там зафіксували 638 випадків коронавірусу. Тож від завтра там заборонена робота ресторанів, барів та кафе. Зачинять і розважальні центри та зони відпочинку в торговельних центрах. Школи також будуть під замком, а от дитсадки продовжать роботу. У сусідній Івано-Франківській області суворий карантин має діяти вже від сьогодні. Йдеться про ті ж обмеження, які були під час зимового локдауну. Та чи дотримуються нових правил на Прикарпатті, перевіряли наші кореспонденти. На автовокзалі Івано-Франківська десятки автобусів і натовпи пасажирів, які намагаються виїхати. Про те, що Прикарпаття від сьогодні в червоній зоні і всі перевезення, окрім спецрейсів, заборонені, тут жодних повідомлень. Ви по графіку їдете? Так. Але кажуть, що не можна їздити. А як кажуть, що не можна? Сказали, що можна. Хто сказав? До понеділка сказали, їдуть всі по графіку. Якщо станція продає квиточки, я на роботі, я повинен їхати. Так? Я приїхав з Тернополя, мені продали квиточки до Франківська. Керівництво автовокзалу запевняє, квитків на проїзд не продають, лише надають інформацію. Впливу на перевізників не мають, адже ті працюють автономно. І пояснюють, усі автобуси, які є зараз на автовокзалі, це спецрейси. Ті, що виїхали, мають спецперевезення. Ви бачите, що там є таблички, спецперевезення, хтось із них бере медиків і перевозять переважно медиків. Вони мають мати дозвіл, ну, тобто вони мають мати довідки, вони мають мати посвідчення. Деякі пасажири підтвердили, квитки у касах не продають, а приватники беруть за проїзд удвічі дорожче. Білетів немає. З тої сторони часники двійну норму хочуть, так як на Буковині. Ми не маємо київських зарплат. Шеренга із мікроавтобусів вишикувалася просто на узбіччі дороги. Йдемо до перевізників, запитуємо, чому такі високі ціни, а ще хто дозволив їм працювати. Водії, побачивши камеру, одразу тікають. Ого, цього не треба. Дівчинного ніяк інтерв'ю не дає. А це вже залізничний вокзал. Тут змін у роботі небагато. Всі поїзди курсують за звичним графіком. Щоправда, від учора «Укрзалізниця» припинила продаж квитків до та з Івано-Франківська. Але жодного рейсу до регіону не скасувала. Тож кожен, хто придбав квитки раніше, може спокійно поїхати. З Івано-Франківська закрита продажа на даний час. І куди ви продаєте квитки? З Тернополя, зі Львова, з різних станцій. На Франківську посадка тільки для тих пасажирів, хто попередньо придбав. У середмісті Івано-Франківська кафе і ресторани зачинені або працюють на виніс. Щоб не зачинятися, за цим принципом почали працювати і крамниці з одягом. Я перепрошую, то ви все ж таки працюєте? Ні, онлайн замовлення. На Прикарпатті всі школи та виші від сьогодні на дистанційному навчанні, а дитсадки зачинені. А от блокпостів поменшало, але їх розмістили на найближчих дорогах області. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.